програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Вікторія Левчук, заступниця голови Волинської ОДА з питань цифрового розвитку. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Хочу говорити з вами про все, що пов'язано із виплатами із ковідною тисячею. Перше і найактуальніше, найновіше, що тільки з'явилося, що будуть виплачувати гроші і за бустерну дозу. Йдеться про 500 гривень. Що відомо про це станом на сьогодні? Так, президент анонсував цю інформацію, так, стосовно бустерної дози, додатково 500 гривень. Хочу в першу чергу сказати на те, що і закцентувати увагу нас, глядачів, хто дивиться, що програма буде функціонувати цілий рік. Весь 2022 рік. Тому ті, хто ще не приєднався до цієї програми, не переживайте. Ви зможете в той момент, коли ви вже повністю вакцинуєтеся, ви зможете отримати цю виплату 1000 гривень. Власне, програма постійно розширюється. Якраз приклад того, що ви тільки що сказали, що програма постійно розширюється. Ми запустили програму 19 грудня. Тоді були виплати спрямовані на підтримку бізнесу, який найбільше постраждав від COVID-19 в сфері креативних індустрій, культури, спорту, внутрішніх перевезень. Далі у грудні президент провів нараду і, власне, задав питання, чому не надаються ліки людям, тому що це є дуже важливо. І протягом місяця програма розширилася і, власне, почався другий етап, по суті, цієї програми розширений. Це з 24 січня ми маємо програму, коли люди 60+ можуть придбати собі ліки, якщо вони повністю вакциновані. Ну і, власне, теж зараз ми почули про новий етап, власне, ті, хто вакцинуються третє додатковою дозою бустерною, теж зможуть отримати додатково 500 гривень. Тобто анонсує на те, що програма, вона буде розвиватися, і вона розвивається, вона набуває різних етапів, і кожен етап дуже аналізується, які потреби є в людей. Ви сказали про те, що програма діятиме протягом року, але, наскільки я розумію, коли гроші нараховані вже на картку, то їх потрібно використати протягом 4 місяців, не протягом року. Ні. Якщо ви ще не взяли участь в програмі, так, ви маєте час протягом 2022 року взяти в ній участь. Проте, якщо ви вже взяли участь в програмі і вам нараховані 1000 гривень ця виплата, то ви маєте лише 4 місяці для того, щоб їх використати. У випадку, якщо протягом 4 місяців кошти не будуть використані, вони повертаються назад у бюджет. Крім цього, президент нещодавно анонсував про те, що ті ковідні гроші можна витратити, заплативши за комуналку. Чи щось відомо про це? Коли буде доступна така опція? Ну, це один із планів в майбутньому стосовно даної програми. Те, що я кажу, що програма постійно розширюється. Те, що ми зараз маємо, те, що найбільш актуальне в даний момент, це, звичайно, те, що запустили 24 січня, так? Це є зараз ліки. Тобто це, мені здається, саме такий актуальний момент. І тут дуже важливо роз'яснювати людям, пояснювати, щоб вони розуміли, яким чином вони можуть отримати допомогу. То, власне, яким чином можуть люди купити в аптеках ліки? Зразу говорили про те, що це будуть якісь не усі аптеки, а якісь конкретні. Чи дійсно це так? Ні, ви можете, не ви, власне, а громадяни, які досягли віку 60+. Тобто, давайте так почнемо. Яка основна вимога? Це вік 60+, повна вакцинація і зелений сертифікат у застосунку Дія. І, власне, картка, електронна картка або фізична є підтримка. Тобто це такі дуже важливі речі, які необхідно. Якщо ви виконали усі ці умови і є громадянином України, теж дуже важливо, ви, власне, можете в будь-якій аптеці придбати на цю 1000 гривень ліки, яких ви потребуєте. Звертаю увагу, ви можете купувати ліки як без рецепту, так
із рецептом. Це дуже важливо, тому що я відвідувала декілька аптек і бачу, що в людей є такі запитання. Люди думають, що, можливо, це тільки ліки, які без рецепту, але ну, ви можете виписати рецепт свого лікаря і, відповідно, придбати ці ліки. Ще один момент, який турбує людей, це як перевіряється вік. Тобто не потрібно нести з собою паспорт. У момент, коли ви здійснюєте оплату, банк автоматично перевіряє вік людини. Тобто, знову ж таки, основна вимога, щоб на момент оплати послуги за ліки в аптеці ви досягли 60 плюс віку. Незалежно від того, коли ви виробили цю картку, тому що ж людина може виробити, наприклад, є підтримка картку, коли було 59, наприклад, а зараз, тобто дуже важливий момент, що коли ви здійснюєте оплату, вам було 60+. Конкретний даний момент. Так. Ще питання в тому, що дуже багато людей віком 60+, не мають пейпасу на своїх телефонах і не можуть розрахуватися в аптеці, і відповідно, що досі не усі банки надають пластикові картки. Коли цю проблему можна буде вирішити? Дивіться, це все вирішується. Одразу ж поясню, що ось цей перший етап, такий, який запущений з 19 грудня, він реалізовується у застосунку Дія. Власне, Міністерство цифрової трансформації України технічно саме підтримує цю програму так через застосунок Дії, тому що там можна це зробити дуже швидко і комфортно людей. І ми розуміємо, що коли ви реалізовуєте цю послугу в цифровому форматі, так менше спілкування з іншими людьми, з держструктурами, власне, і з банками, так, тобто ви можете це все в цифровому форматі зробити. Тому це один із способів. І, власне, ми прямуємо до цифрової держави для того, щоб послуги державні були комфортні. Тому такий спосіб використовується для того, щоб було просто і зручно. Проте ми розуміємо, що є категорія людей, як ви зазначили, яка не має смартфонів і яка не має застосунку Дія. Тому у третьому кварталі 2022 року розробляється альтернативний механізм для громадян, які, власне, не мають смартфонів. Тобто вони також отримують свої кошти. Тобто звертаюся до усіх громадян, що всі, хто буде повністю вакцинований і отримує зелений сертифікат, вони протягом року зможуть отримати ці кошти. І ті, хто навіть не мають смартфонів і, власне, застосунку Дія. Якщо говорити про пластикові картки, які банки станом на сьогодні видають ті картки? Взагалі до програми є підтримка, підключено 9 банків, і всі ці банки видають електронні картки. Проте декілька банків видає саме фізичні картки. Тому для того, щоб більш детальніше дізнатися про це, кожен, хто хоче виробити фізичну картку, повинен звернутися безпосередньо у свій банк і отримати інформацію щодо можливості вироблення картки саме єПідтримка. Тому що кожен банк відповідно відповідає за, ну, то кожен банк має свою специфіку. Ви сказали, що уже згодом можна буде, навіть не маючи банківської картки, не маючи смартфона, все одно отримати гроші, якщо ви провакцинувалися. Яким чином це можна буде отримати? Бо, знову ж таки, вже ширяться чутки, що десь там гроші видаватимуть на пошті, якщо ви живете у віддалених селах, чи, наприклад, можна буде прийти в банк з паспортом і сертифікатом. Як це все буде організовано, чи вже щось станом на сьогодні відомо? Дивіться, на даний момент основна інформація – це те, що вже зазначила, що в третьому кварталі 2022 року буде запрезентований, реалізований такий альтернативний механізм. Як тільки буде кінцевий етап цього механізму розроблений, відповідно, всі вийдуть з комунікації стосовно цього. Я не хочу не бути неточною, щоб не вводити в оману громадян. Давайте почекаємо, тому звертаюся в першу чергу, давайте терпіння і толерантності один до одного і розуміння, що ваша виплата, ви її отримаєте обов'язково. Знову ж таки, виникає питання, якщо вже той термін вакцинації просто мине і треба буде наново вакцинуватися, щоб
отримати ту тисячу. Тобто ще до літа є трохи часу, аби сертифікат потрібно буде поновлювати. Як тоді бути? Дивіться, в даний момент, тобто важливою передумовою це є повна вакцинація і зелений сертифікат. Тобто в будь-якому випадку людина вже пройшла вакцинацію, вона отримала зелений сертифікат, який буде знаходитися в її телефоні, так, в застосунку Дія. Тобто однією з важливих передумов, тобто це вдячність громадянам, які вакцинувалися. І тому, коли людина вже вакцинувалася двома дозами, ми ще не говоримо про бустерну дозу, так? Двома дозами це вже створило певний імунітет колективний, тому що це дуже важливо. Коли люди вакциновані, тим більший колективний імунітет, відповідно, менший ризик зараження інших людей і, відповідно, ваша безпека, безпека ваших близьких. Чи у віддалених населених пунктах обласного, від обласного центру люди мають можливість скористатися є-підтримкою? Чи досліджуєте те питання, де більше її використовують, де менше використовують і де, можливо, є в принципі такі населені пункти, де ще жоден не отримав тієї тисячі гривень? Ми маємо дані стосовно того по Україні, в якій категорії найбільше послуг використовуються загалом, тому що 19 грудня – це от перший етап, який запустився, і те, що я кажу, постійно аналізується саме по категоріях послуг. Якщо говорити по категоріях послуг, то це книги на першому місці, друге місце – це є квитки в кіно, і третє місце – це внутрішні перевезення. Щодо віддалених громад, населення від центру, ще раз акцентую увагу, що будь-хто може використати дану послугу. Причому дуже те, що ви зазначали, наприклад, якщо нема пейпасу, так, люди думають, що тоді вони не можуть, наприклад, купити ліки, бо у них в телефоні нема пейпасу. Ні, ви це можете зробити. Ви можете це зробити будь-хто, тобто всі мають зараз можливість зробити це через інтернет. Тобто, теж дуже важливий момент, що ліки ви можете купувати як фізично в аптеці, так і онлайн через, власне, онлайн-аптеку. Обравши ті ліки, які вам необхідні, далі ви вводите інформацію стосовно є-підтримка вашої картки, як звичайної картки ми розраховуємося, вводите дані і, відповідно, оплачуєте і отримуєте ці ліки. Тобто цей механізм будь-хто може реалізовувати, незалежно, чи є PayPass, чи немає. Повернемося до віддалених населених пунктів, де, знову ж таки, може бути і проблема з інтернетом. Ми знаємо, що навіть якщо говорити про школи на Волині, які були на дистанційному навчанні, де-не-де в населених пунктах були проблеми з тим, що банально не було інтернету, аби його проводити. Як тоді? Тобто, і таким чином теж не можна буде її використати. Тобто, якщо повернутися до людей, які живуть далеко, то все-таки їм єдиний вихід – це чекати оцих готівкових розрахунків. І не поспішати, не хвилюватися, що десь там, можливо, дія сертифікату мине, чи ще щось таке, попри те, можна буде їх отримати. Ну, взагалі, в нас на Волині є досить, порівняно з іншими регіонами, у нас дуже хороше покриття інтернетом. Також велика кількість населених пунктів, у нас зараз було покрито 35 населених пунктів, вже покрито через проєкт «Інтернет-субвенція». Це справді є віддалені такі місця, де і соціальні об'єкти, де, власне, раніше оптичного саме інтернету не було. Стосовно тих даних, які ми маємо, мобільний інтернет присутній практично вскрізь. Тобто, якщо немає оптичного інтернету, то є, хоча б широкосмугового, є мобільний інтернет. Тому, насправді, можливість має кожен. Якщо говорити там, ну, відповідно, ми говоримо, якщо ми говоримо про книги, так, про відвідування театру чи там відвідування музею, то, звичайно, люди будуть приїжджати у обласний центр, щоб відвідати, тому що у нас прекрасний драмтеатр, у нас прекрасні музеї є. Дуже було приємно, що культура дуже підключилася до цієї послуги, власне,
Драмтеатр поставив термінал, тому що до того не було такої можливості. Власне, через цю програму... Через інтернет можна купувати квитки, теж раніше цього так, не можна так, було зробити. Так. Тобто, розумієте, ця програма, вона дуже активізувала нас до саме таких цифрових речей, які роблять наше життя зручнішим. Якщо ми робили більше трошечки опір навіть цим цифровим речам, або очікували, коли вони там більш якийсь благоприємний етап відбудеться, то зараз настільки, ще один момент дуже важливий, що, мені здається, відбулася навіть така ближча комунікація там між рідними для того, щоб навчити цифровим навичкам. Тому що люди так раніше не цікавилися цифровими порівняно речами, а ті, хто, мається на увазі, ті, хто не цікавився. А запуском цієї програми люди стали більше цікавитися і застосунком Дія, і державними послугами, як їх можна отримати. Тому що ми побачили в реальності, якщо мати справді і телефон так сучасний, і інші речі, якщо розбиратися і аналізувати, то можна дуже справді швидко отримувати послуги. Але, ну от, власне, потрібен певний час, поки ми набудемо цих цифрових навичок. Мені дуже приємно, що ми почали говорити навіть такі речі, як PayPass, так, NFC в телефоні. Тобто для старшого покоління ця термінологія, вона є абсолютно новою і незрозумілою. Але в міру того, що це вимога часу, вони теж починають активно долучатися і запитувати, і дізнаватися, тобто користуватись такими речами. І я надіюся, що це буде мати позитивний ефект. Але хочу сказати, найбільш позитивніший ефект, за який я дуже, дуже пишаюся, це є, звичайно, книги, що книги зайняли справді достойне місце, на кінець своє місце, тому що раніше більш люди все-таки, ну от ми бачили там великі черги за продуктами, великі черги там одяг, коли купують, так, коли розпродажі йдуть. І тут вперше ти приходиш в книгарню і бачиш велику кількість людей і, власне, черги, щоб купити книги. Це дуже важливо, тому що книги, мені сьогодні сподобалося на одному з телеканалів, коментар почула чоловіка, він сказав, старший чоловік, він сказав, що він хоче купити книги, тому що книги, вони дають продовження. Він прочитає, може передати іншим, інші прочитають і зроблять для себе якісь висновки, чи там знайдуть якусь істину для подальшого життя якісно. Поки ви говорили про це, в мене ще виникло одне питання щодо ліків і їхньої купівлі онлайн. Яким чином можна перевірити вік людини, яка купує їх? А ми ж тільки що зазначили, що, дивіться, перевіряє банк. Ми не перевіряємо, аптекарі не перевіряють. Навіть онлайн так само. Тобто, якщо ми хочемо придбати, тобто картка вже є і банк перевіряє, навіть якщо онлайн. Дивіться, картка, вона ж видається банком. Відповідно, всі ваші дані в банку вже наявні. І відповідно, коли ви будете розплачуватися цією карткою, автоматично, тому що це, тому і обрано спеціальну картку, є підтримка. Вона відповідає певним категоріям товарів. І саме цю картку можна технічно, тобто проаналізувати так і відповідно дозволити купити ті чи інші товари, на відміну від звичайної карткою, якою ми користуємося. І тут в цьому випадку так само і онлайн, і офлайн, коли ви купуєте, банк автоматично здійснює цю перевірку. Як думаєте, скільки волинян вакцинувались задля того, аби от отримати ту 1000 гривень? Ну, ви знаєте, мені здається, що це знову ж таки, це важко це сказати, тому що це є особисте рішення кожного. Хтось, і все-таки, я надіюся, що більше повинен бути це таким бонусом для тих людей, мається в увазі вдячністю тих, хто провакцинувався. Але, звичайно, ми розуміємо, що це є і стимул провакцинуватися, що певна категорія людей, звичайно, провакцинується для того, щоб отримати цю виплату і використати
на якісь хороші такі послуги, потреби, чи в книги, чи культура, чи спорт, чи ті самі ліки. І це теж добре. Тобто, в будь-якому випадку, з якої сторони ми не глянемо, це є позитивний тренд, який, я завжди кажу, з однієї сторони навіть повертає нас більше до цінностей, мається в увазі, коли ми є дуже, дуже багато в роботі, так, дуже працюємо, інколи не вистачає часу, чи на книги, чи на той спорт, ми десь відкладаємо. А тут такий, скоріше, от я сказала би, навіть стимул переключитися і згадати те, що є справді важливе в нашому житті. Або навіть відвідати театр, чи музей, взяти своїх діток, чи чоловіка, чи дружину, так, сім'я, так? Тобто більша концентрація на тому, що є ціннісне, і на тих людях, які є нам найближчі. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостею студії була Вікторія Левчук, заступниця голови Волинської ОДА. Це програма «Актуально». Побачимось!